Чого тут зібралися люди? Чому настільки ця справа є резонансною? Давно, насправді, в місті Луцьку давно не було настільки зухвалих злочинців, які безкарно, які вчиняють практично щодня кримінальні злочини, які неодноразово затримувалися, і вони уникають будь-якої відповідальності. І дуже-дуже такі смішні мотивації, починаючи з того, що недостатньо доказів. Тобто, от, до прикладу, ці люди причетні, я все не можу розголошувати, але до стрілянини тоді, коли стріляли патрульних поліцейських на Винниченка. До відповідальності не притягаються за обмеженістю, за обмеженою кількістю доказової бази. Ці люди насправді викрадають і вони проникають в будь-які приміщення, квартири, будинки, офісні, магазини. Викрадають, зникають. Чому? Тому що вони працюють великою кількістю людей, працюють на кількох автомобілях. Підозрюється вчинення злочину, передбачено частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Досудовим розслідуванням встановлено, що Пігалюк, будучи раніше судимим, маючи незняту та неповажену судимість в тому законному порядку, належних висновків зробив на шляху виправлення став, знову чинив новий висновок корисливий злочин. Так, 14 січня 2017 року, близько 5 години 45 хвилин, Пігалюк, за попередньою змовою з Морганією, діючи з прямим умислом з корисливих мотивів, з метою заволодіння чужим майном, шляхом віджиму вікна, що веде з кімнату коридору, проникли в будинок один за адресою міста Луцьк, вулиця Маломелянівська, звідки повторно таємно викрали з тумби, що в спальній кімнаті нарухи чоловічі години, грошові кошти, всього майна на загальну суму 54 тисячі 782 гривні. В зв'язку з тим, що на даний момент вина Пігалюка не доведена, я просив би відмовити клопотання в повному обсязі. Клопотання слідчого СВ Луцького ОП ГУНП Волинського області Криська про застосування запобіжного заходу відносно підозрюваного Пігалюка Вадима Ігоровича 26.08.1986 року народження задовольнити. Обрати відносно Пігалюка Вадима Ігоровича 26.08.1986 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів до 14.03.2017 року включно. Строк тримання під вартою обчислювати 6 години 14 січня 2017 року. На підставі статті 183 частини 3 Кримінального кодексу України визначити розмір застави достатньо для забезпечення виконання підозрюваним Пігалюком обов'язків в сумі 128 тисяч гривень. Судовим розслідуванням встановлено, що Марганія, будучи раніше судимим, в тому числі за вчинення корисливих злочинів, маючи незняту непогашену встановлену законом порядку судимість, належних висновків не зробив, на шлях виправлення не став, знову вчинив нові умисні злочини. Так, 19 грудня 2016 року, близько 22 години 30 хвилин, Марганія Даур Олегович, перебуваючи на сходинковій клітці 5-го поверху, навпроти квартири 66 готового будинку 14, що знаходиться по вулиці Привокзальній в Луцьку, діючи прямим умислом з метою нанесення тілесних пошкоджень людині на ґрунті особистих неприємних відносин, наніс удар, два удари руки по тулубу колишній течії Груй Тетяні Петрівні, що спричинив останні тілесні ушкодження. Всі дії проводились при поліції, я там не міг її вдарити. Те, що моя дружина наносила травму мені і моїй дружині громадській нинішній. Тому прошу застосувати запобіжний захід або домашній арешт, або ще щось, щоб я хоч якось міг бачити свою дитину. Таке враження складається, що просто в них є якісь хороші, серйозні покровителі, тому що себе настільки почувати безкарно, або в нас така система в країні. Мені випала нагода приймати участь у затриманні, якраз чергував в ту ніч, коли працівники карного розшуку на гарячому вели їх, спіймали і попросили допомоги патрульних і в тому числі нас у затриманні. Злочинці були затримані з поліщним, в них в автомобілі були знайдені речі, які були нещодавно щойно викрадені в одному із будинків, і в автомобілі були знайдені мої особисті речі, тому в мене і до того практично не було сумнівів, хто скоїв проникнення в годинникову майстерню, а і в кімнату музей.
А коли я побачив в автомобілі ті речі, які точно належать мені, тобто в мене підтвердилось, не завжди, до чого я це все веду, не завжди має бути досконала доказова база, треба мати чітке внутрішнє переконання, і я на 250% впевнений, що це ці люди. Крім того, період часу 22 години 15 хвилин 22 грудня 2016 року по 8 годину 23 грудня Марганя Дору Олеговичу, діючи умисно, скористав локомотив з метою таємного виплення чужого майна шляхом злому замка вхідних дверей, проник до приміщення майстерні ремонт годинників, що за адресою міста Луцьк, проспект Волі, 15, звідки повторно таємно виплев наручні годинники в кількості 334 штуки різних марок на загальну суму 545 тисяч 380 гривень. GPS-навігатор вартістю 2000 гривень, електродриль вартістю 1700 гривень, шуруповерт Bosch вартістю 2000 гривень, набори мультиінструментів та інше майно на загальну суму 598 210 гривень. Крім цього, Марганя при невстановлених досудовим слідством обставинах та невстановленому місці незаконно придбав без мети збуту психотропну речовину обіг, який обмежено фітамін, який в подальшому незаконно зберігав при собі. 3.1.17, близько 17 години. Марганія, продовжуючи свої протиправні дії, незаконно зберігаючи при собі психотропну речовину амфетамін, рухаючись по автомобілі марки Volkswagen Golf, реєстраційний номер вказаний по автодорозі сполученому до скрівної в селі Ромачів Кірцівського району Волинської області, був зупинений працівниками у попередньому місці Луцьку поблизу кафе «Садиба на джерелах». При поверхневому огляді останнім працівниками поліції було виявлено та в подальшому вилучено два прозорі поліетилені пакети, в яких знаходилася порошкоподібна речовина білого кольору, яка згідно висновку судово-медичних експертів місце являє собою психотропну речовину, обіг який обмежено амфетамінами. Крім того, 14 січня 2017 року, поблизу 5 години 45 хвилин, Марганя Дор Олегович за попередньою змовою Пігалюком Вадимом Ігоровичем, діючи з прямим умислом, скористав мотив з метою заволодіння чужим майном шляхом віджиму вікна, що веде в кімнату коридору, проникли до будинку Одинчук по вулиці Луцьк, вулиця Маломелянська, звідки повторно таємно витрали із тумби, що в спальній кімнаті наручний чоловічий годинник вартістю 3 тисячі гривень, грошові кошти в сумі 10 тисяч гривень, грошові кошти в сумі 800 євро, згідно курсу Національного банку становить 23 282 гривні, в тумбі у вітальні грошові кошти в сумі 5 тисяч гривень, стол у дитячій кімнати, ноутбук вартістю 4 тисячі гривень та інше майно в загальному на суму 54 782 гривні. Враховуючи як особу обвинуваченого Марганія, який, як зазначалося раніше, починаючи з 2007 року, 4 рази притягнувся до кримінальної відповідальності, 3 з яких за вчинення злочинів, пов'язаних з злочинами проти власності. За вчинення вказаних злочинів відбував покарання реально в місцях позбавлення волі, однак вважаємо на шлях виправлення не став, зв'язку з чим на даний час обґрунтовано підозрюється у вчиненні ряду злочинів, в тому числі як тяжкого корисливого, так і особливо тяжкого корисливого злочину, а також злочину проти здоров'я особи та сфери незаконного обігу психотропних речовин. Вважаємо, ці обставини в сукупності дають абсолютно підстави вважати, що наявний такий ризик, як можливість переховуватись в подальшому від органів розслідування або суду, вчиняти інші кримінальні правопорушення або іншим чином перешкоджати даному досудовому розслідуванню. На сьогоднішній день у нього є інфекція, яка позбавляє можливості його утримуватися в слідчому ізоляторі поряд з іншими особами. То я не бачив цих матеріалів, вони не надані слідчими, не надані органами, які просять брати його за запобіжний заход, причому це саме сувора, яка існує тільки в нашому кримінально-процесуальному кодексу. Виглядали вас возили в лікарню, як вказує запис? Возили. Присядьте, будь ласка. Возили в лікарню, я ж кажу, що... Який результат? Це в лікарні вас так возили? Ні, в лікарні я чув, що перша відбула оперативника, каже, що я не даю згоди на тримання під вартою. Ну, вони направили тоді в інфекційну, щоб ще там провели огляд. Інфекційні провели, вона якби не знайшла ніяких підозр, але каже, ми зараз тебе там на горшок посадимо. Я говорю, сидіть. Ну, ну нічого, я так же не провели. І які результати? Я не знаю, результатів мені не дали. Їх чи ВТТ їх виставили аналізи, там ну, багато було бумаг. Мені ніхто не дав їх прочитати навіть. Лічиський, будь ласка, чи проводився медичний огляд? Так, проводився зараз. Можете надати якісь підтвердження? На даний час не можу, оскільки дані документації знаходяться в слідчому ізоляторі.
Ваша честь, можна слово? До вас дійде черга. Які результати проведення вибору? Стан здоров'я не перешкоджає безпосередньо триманню хвилини. Діагноз бронхіальна астма, частково контрольована, середній важкий перебіг. Аналіз крові, зразки. Рекомендовано спостереження по місцю проживання. От і всі деякі. Питання слідчого Свердловського ВП Орієнтовицького СІКСК про застосування запобіжного заходу відносно підозру моргання Даврова Леговича 3-8-89 року народження за довідати брати відносно підозру моргання Даврова Леговича 3-8-89 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів до 14.03.2017 року включно. Строк тримання під вартою об 6-6 години 14 січня 2017 року. На підставі статті 183 частини 3 КПК України визначити розмір застави достатньо для забезпечення виконання підозрюваного моргання обов'язків в сумі 480 тисяч гривень. Зачіплять мене, я мовчати не буду. От зараз зачепили мене, тому все буде публічно, все, що зможу повідомити, буду повідомляти. Я дуже хочу зробити просто-напросто громадський розголос. Життя демонструє, показує, що тільки коли є розголос, тоді відбуваються результати. Таке життя стане на сьогодні. Сиди! Пишіться, будь ласка. А що робити? Давайте виходьте.